Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до подій, які стались на цей час. У центрі Миколаєва вночі 14 червня поліція затримала трьох чоловіків за підозрою у зґвалтуванні 12-річної дівчинки. Це сталося у дворі за супермаркетом «Сотка» на вулиці Соборній. Співробітники патрульної поліції затримали трьох підозрюваних в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України і доправили у відділ поліції для подальшого з'ясування обставин справи. Дівчинку оглянули медики. Потерпіла звернулася до перехожого та повідомила про те, що її зґвалтували невідомі особи. На місце події оперативно прибули патрульні поліцейські. Вже за півгодини патрульні поліцейські побачили двох хлопців, які підпадали під ознаки зовнішності зловмисників. На їхньому одязі були плями крові, тобто патрульні поліцейські не сумнівалися у тому, що вони можуть бути причетними до цього злочину. Усі троє були доставлені до центрального відділу поліції. Вони зараз затримані у порядку статті 208 КПК України. Слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 4 статті 152 Кримінального кодексу України. Це зґвалтування. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. Детальніше про події вже о 17:00. Ну а ми продовжуємо наш випуск. У ці хвилини триває 39-та сесія Миколаївської міськради. Депутати зібрались, аби перерозподілити гроші місцевого бюджету та обговорити земельні питання. Перед її початком відбулось засідання виконкому, куди прийшли і перевізники, які працюють на міських та приміських маршрутах, аби вкотре порушити питання підвищення тарифів. 8 червня виконком відмовив у підвищенні, залишивши ціну на проїзд незмінною. Хоча по розрахункам того ж самого виконкому, залежності від кілометражу маршруту економічно обґрунтованою мала бути вартість приїзду від 4 до 7 гривень. Представники підприємств-перевізників прийшли і на сесію, аби донести до депутатів свою позицію. Кажуть, за такими тарифами працювати немає сенсу. Водії звільняються щоденно. Готові завтра, 15 червня, здати путівки та не виходити на маршрути, якщо питання підвищення вартості приїзду не розглядатимуть. І до інших подій. Сьогодні у всьому світі відзначають День донора. До цієї дати у Миколаївській обласній станції переливання крові відбувся День відкритих дверей. У коридорі своєї черги, аби здати кров, чекає Артем Вагін. Чоловік працює рятувальником. Ми, як рятувальники, наша першочергова задача, крім того, що ми на роботі рятуємо життя, таким способом, якщо ми можемо комусь подарувати надію на життя, ми залюбки долучаємося до таких акцій. Артем здавав кров понад 10 разів. Перший раз я здавав якраз саме, коли поступав на навчання на рятувальника. І вперше це було на Черкащині. Спробував, мені ця ідея дуже сподобалася і при можливості до 4 разів на рік намагаюся здати кров. Долучилася до Дня донора і Ірина Грабчук. Сьогодні здає кров в 7. Я вважаю, що немає нічого важливішого в житті людей. Я вважаю, що немає нічого важливішого, ніж життя людини, і ось такою маленькою лептою я хочу внести – поповнити запаси нашої крові. Ну, врятувати або допомогти хоч якійсь людині. За півтори години на станції переливання здали кров 27 людей. Загалом протягом сьогоднішнього дня медичні працівники планують зібрати 40 літрів. В світі ще не створено вещество, яке замінило б кров людини. У нас постійно потребують кров, це лікарня скорої допомоги. У світі ще не винайшли речовину, яка б замінила людині кров. У нас постійно потребує крові лікарня швидкої допомоги, пологові будинки. Тому ми прагнемо якомога більше заготовити плазму, еритроцити. Це ті компоненти крові, які життєво необхідні для порятунку наших пацієнтів. Норма забору з людини 450 мл. Процедура триває від 5 до 7 хвилин. Кров, яку сьогодні здали люди, зберігатимуть у банку протягом 180 діб. Потім донора знов кличуть до станції, перевіряють його кров на наявність інфекцій. І вже по тому, якщо вона пройде перевірку, її можна буде вливати пацієнтам. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У польському місті Олександрові Куявському вшанували пам'ять воїнів Української Народної Республіки. Чому це місце вважають символом українсько-польської дружби? Хто опікується могилами на українському військовому цвинтарі? Дивіться далі в сюжеті.
Біля козацької могили традиційно зібралися жителі міста Олександрово-Куявське, щоб спільно помолитися за упокій душ загиблих українських воїнів, які визволяли Європу від більшовицької армії Будьонного. Головний організатор заходу, бургомістр Анджей Цесля, говорить, віддаючи честь українським воїнам, пишаємося, що саме на цій землі зародилася ідея польсько-українського примирення. У 1920 році тут пліч-опліч із воїнами армії Української Народної Республіки боролися польські солдати. Та після укладення мирного договору між Польщею і більшовицькою Росією 15 тисяч українських військових опинилися в таборах для інтернованих на території Польщі. Саме тут знайшли вічний спочинок січові стрільці. Ті, хто вижив, насипали курган, встановили козацький хрест. Військовий цвинтар став місцем проведення патріотичних урочистостей українських емігрантів, які перебували в Польщі між двома світовими війнами. Після 1945 року, коли українські об'єднання на Помор'ї та Куявії були розпорошені, про цвинтар забули. Ініціатори його відновлення – історик Еміліан Вішка і полковник Шимон Сметана. За рік до підписання міжнародного польсько-українського договору про опіку над місцями військових поховань у червні 1993 року тут вперше відбулися поминальні богослужіння. Цього року в урочистостях взяли участь численні делегації, організацій, управлінь, шкіл, Куявсько-Поморського воєводства, духовенство, представники українських регіональних ЗМІ, генеральний консул України в Гданську Лев Захарчишин, представники української громади з Ольштина. Бувайте в тому нашому, можна би сказати, святому місці. То важливе для нас усіх. Я знаю, що таку погоду могли би ви сидіти, можливо, перед телебаченням, може над морем, може над озерами, але ви хочете бути тут. Дякую також отцям, основному отцеві Мітраду Михайлу, який завжди старався дбати про це місце і гарно про це вміє дбати. Учасники заходу наголошували, що спільне вшанування місць поховань героїв двох сусідніх держав найкраще сприяє польсько-українському примиренню і партнерській дружбі. Ви будуєте мости дружби, дружби з польським народом, тому що знаєте дуже добре, що коли ми разом, ми непереможні. І тут, при цьому святому місці, я думаю, пам'ять про ці тодішні події повинна нас всіх ще більше заохочувати до єдності, до дружби і до партнерства. Дякую вам щиро. Тетяна Бакуцька, Назар Мідріган, Костянтин Ликов, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин вже о 17:00, тож не пропустіть і до зустрічі.